На першому діловому новини в студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів проаналізувати наслідки продажу мотор Січі Китайській компанії. Наскільки угода вплинула на економічну безпеку держави? Цим питанням перейматимуться не лише урядовці, а РНБО та СБУ. Президентському дорученню йдеться про необхідність проведення системної оцінки на вплив економіки, адже моторсіч підприємство стратегічне і його продаж іноземцям може відобразитися на безпеці країни. Поміж тим на це ще до того, як китайська компанія придбала українське підприємство, натякали в американському політикумі, зауважуючи, що приміром форма спільного підприємства принесла би Україні куди більший зиск заокеанські діячі тоді навіть го. Тові були підсобити з пошуком партнера зі США, та навіть без операції з продажу Моторсіч вже опинилася в полі зору служби безпеки. 2017-го силовики порушили кримінальну справу за статтями диверсія та підготовка до злочину. А наступного року на підприємстві пройшли масштабні обшуки. Ну а тут ще й свіжа історія пов'язана з тим, що син екс-власника Моторсіч В'ячеслава Богуслаєва за 10 мільйонів євро придбав італійський острівець у цю справу вже навіть втрутилося Міністерство культурної спадщини Італії, яке перевіряє наскільки законною була угода купівлі-продажу. У прокурорів залишилося лише два дні для передачі так званої справи «Роттердам Плюс до суду, оскільки про підозру менеджерам ДТЕК-членам національної комісії регулювання енергетики оголосили рік тому, 8 серпня, голова НКРКП Дмитро Вовк нині переховується за кордоном. Співробітникам комісії слідчі інкримінують використання службового становища з метою одержання неправомірної вигоди третіми особами, вчинене за попередньою змовою. А працівникам ДТЕК посібництво в зловживанні посадовим особами НКРКП службовими повноваженнями в інтересах третіх осіб, що спричинило тяжкі наслідки для громадських і державних інтересів, яких збитків було завдано державі внаслідок оборудки, за якою вартість енергоресурсів, навіть видобутих в Україні, прораховувалася, значебто доставкою з Порту Роттердама, не підраховано. В Україні назвали топ-5 підприємств, що найбільше забруднюють повітрям. При цьому чотири з п'яти мають одного і того ж власника Ріната Ахметова, основний з яких Маріупольський металургійний комбінат, який за даними держстату, торік випустив в атмосферу понад 240 тисяч тонн шкідливих речовин. На Борштинську теплоелектростанцію, яка у цьому переліку розташовується на другій позиції, припадає майже 170 тисяч тонн. Також у списку забруднювачів Курахівська та Запорізька ТЕС. Більше сотні злочинів у сфері у сфері природокористування, масштабна вирубка лісу та вивезення за кордон державної деревини завдали державі мільйонних збитків. Тож СБУ вже відкрила кримінальні провадження у незаконній діяльності підозрюють майже півсотні осіб. Розлогу про багатомільйонні махінації у сфері природокористування. Дивіться далі. Понад сотню кримінальних проваджень через зловживання у сфері природокористування зареєстрували в СБУ з початку року. Злочини пов'язують із масштабною вирубкою та вивезенням за кордон державної деревини, що завдало державі мільйонних збитків. У незаконній діяльності підозрюють 46 осіб, у тому числі й посадовців різних рівнів, зокрема, чотирьох працівників державного підприємства «Куп'янське лісове господарство. Через службове зловживання вони завдали шкоди державі на 17,5 мільйонів гривень. Ще 15 осіб притяг. Гнуто до кримінальної відповідальності за незаконне привласнення державного лісу на державному підприємстві Олевське лісове господарство на Житомирщині, викрила служба безпеки і багатомільйонні махінації службових осіб Гутянського лісового господарства Харківської області та Ясінянського лісомисливського господарства, що на Закарпатті, вони завдали збитків державі на майже 40 мільйонів гривень. Втім, наймасштабнішим злочином у сфері природокористування є кримінальне провадження за статтею 441 екоцид. Це дії, які можуть призвести до екологічної катастрофи. Крім того, виникнення ще п'яти потенційно надзвичайних ситуацій силовики не допустили. Втрати від них могли б становити понад 12 мільйонів гривень. Укртрансгаз змінить керівництво посаду, залишив Сергій Олексієнко. Тимчасово повноваження гендиректора компанії виконує заступник голови правління Нафтогазу Сергій Перелома. Коли буде офіційне призначення голови, і хто претендує на посаду, невідомо зазначимо. Укртрансгаз забезпечує діяльність українських підземних сховищ газу, а також здійснює роботи з модернізації та будівництва магістральних газопроводів і об'єктів на них. Тисячі тонн до переліку корисних копалин додалося, і золото видобуватимуть його в Україні вперше. Золоторудний потенціал України оцінюють близько в три тисячі тонн. Зазначимо запаси золота в Карпатах сягають 55 тонн. Прогнозні ресурси покладів українського щита та Донбасу 2400 тонн та 400 тонн відповідно. Причиною відсутності розробки українських родовищ експерти називають недовивченість, надар та складність запуску технологічного процесу. На об'єктах з запасами золота – 30-40 тонн. Необхідно більше 3,5 мільярдів гривень інвестицій. В Україні вчергово планують підвищити мінімальну заробітну платню. Відповідний законопроект у Раді зареєстрував президент. І, хоча текст документу поки що не оприлюднили, відомо, що у випадку успішного голосування підвищення мінімальної заробітної плати до 5 тисяч гривень передбачено уже з 1 вересня. Наразі мінімальна зарплата у держбюджеті 2020 закладена на рівні 4 тисячі 723 гривні. А от економісти нічого хорошого у зростанні мінімалки не бачать, ба більше від цього постраждають підприємці, діяльність яких під час карантину значно погіршилася. І далі про новини компанії та ринки в огляді. Наслідки карантину у сфері зв'язку та інформатизації. Один з найбільших операторів в Україні обмежить свою роботу одразу в дев'яти областях. Таке рішення пояснюють ситуацію зі всесвітньою пандемією covid 19 та загальною економічною нестабільністю. Як зазначили в компанії, ситуація з карантином призвела до неспроможності реалізувати фінансові домовленості з інвесторами та провести оплату ліцензії. Обмеження почнуть діяти з 1 вересня та позначаться на Волинській, Закарпатській Івано-Франківській. Вьський, Львівській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Донецькій і Луганській областях в подальшому роботу планують відновити. Як йдеться в заяві, оператор зосередиться на розвитку нової інфраструктури та покращенні характеристик послуг голосового та інтернет-сервісів. На 18,5% впала половиною брухта заготівля в Україні за сім місяців 2020-го У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ситуація з відвантаження металобрухту ще гірша. Її експорт зменшився на 53% в порівнянні з січним липнем 2019 року. Імпортні поставки в цьому періоді скоротилися на 73%. Нова перепона для північного потоку. 2 до вищого адміністративного суду міста Графсвальд звернулася німецька екологічна організація. Просять переглянути дозвіл на експлуатацію газогону, який раніше видала гірнича інспекція міста Штральзунд. Основний аргумент такий: слід взяти до уваги нові наукові дані про неконтрольовані викиди метану, і заразом перевірити його витік під час видобутку транспортування та переробки природнього газу, адже метан завдає довкіллю шкоди 80 Шість разів більше ніж вуглекислий газ. Раніше гірнича інспекція Штральзульда відхилила заяву організації, тому екоактивісти позвалися до суду. Нині наполягають до завершення розгляду справи будівництво труби слід припинити. Нагадаємо, Нордстрім 2 має пролягти дном Балтійського моря. Ним Росія планує постачати газ до Європи в обхід України проти проєкту країни Балтії, Польща, Україна та Сполучені Штати останні запровадили санкції проти всіх, хто причетний до втілення проєкту в життя. Фейсбук запустив власний аналог TikTok. Конкурент китайської соцмережі називається Reels – Додаток вбудований у партнерську систему Instagram. Усі користувачі у понад півсотні країн світу, де Фейсбук володіє правами на використання музики, можуть записувати короткі відео, які потім можна додавати візуальні спецефекти і музику. Застосунок закупили за кілька днів до того, як стало відомо про ймовірну купівлю TikTok. Американську частину програми готова придбати компанія Microsoft. дочірньому підприємству. Китайські корпорації ByteDance готові заплатити від 10 до 30 мільярдів доларів. Переговори триватимуть до трьох тижнів. Раніше президент Дональд Трамп заявив, що TikTok у США, бо вважає через додаток китайські спецслужби займаються шпигунством і крадуть дані користувачів. А після заяви Майкрософта про готовність придбати програму дав на перемовини 45 днів, після чого обіцяє втілити свої слова у життя. Скорочень не уникнути. Найбільший німецький авіаперевізник Люфтган анонсував масштабні звільнення. В рамках нової програми відновлення після кризи йдеться про необхідність скорочення 22 тисяч робочих місць. Які ще зміни передбачені, дізнавалися наші журналісти. Масштабні скорочення персоналу анонсувала німецька авіакомпанія Люфтганза. Найбільший комерційний перевізник країни відзвітував про скоригований операційний збиток, який сягнув мільярда 700 мільйонів євро за другий квартал поточного року. З квітня по червень Люфтганза недорахувалася не дорахувалася мільярда євро готівкою на тлі скорочення чи повного припинення авіарейсів. У перерахунку це 450 тисяч євро втрат щогодини. З огляду на те, що на відновлення слід чекати не раніше дві 24-го керівництво авіакомпанії представило комплексний план реструктуризації ренью, яка передбачає скорочення 22 тисяч штатних одиниць і зменшення парку групи, в якому нині 760 літаків. Станом на зараз Люфтганза пропонує близько 40% звичної пропускної здатності для близьких магістральних рейсів і ще 20% для далеких подорожей. В четвертому кварталі чекають на 55 і 50% відповідно. На 4,5% краще. Банк Англії дещо покращив прогнози щодо падіння ВВП Сполученого Королівства. Донедавна в регуляторі вважали, що країні слід готуватися, що господарство просяде на 14%. Нині експерти переконані, втрати становитимуть менше 10%. Утім, навіть за такого сценарію річне падіння ВВП стане найбільшим в історії за останні 100 років. Щодо безробіття, експерти банку прогнозують 7,5% під кінець року. Натомість уже на. Наступного року британська економіка наростить 9%, а відтак повернеться до докризового рівня. І ще роком пізніше, у 2022-му, британський ВВП додасть іще 3,5 пункти.